Гори неприбраного сміття поруч з житловими будинками. Алея вздовж колишнього хлібокомбінату в Ужгороді закидана відходами. Зараз прохід від перехрестя Легоцького-Капушанської до супермаркету прихований будівлями кафе та інших приватних підприємств. Тротуару перед ними немає, тож аби подолати цей відрізок шляху, необхідно або переходити на інший бік вулиці, або йти темним засміченим провулком. Сморід та непотріб перехожих відлякують, тож вони змушені оминати охайну колись алею. У міськраді коментувати ситуацію зі сміттям відмовилися, оскільки зараз ведуться судові спори за власність цієї ділянки. Однак територію пообіцяли прибрати.